Щойно ми повернулися з вулиці, де відбувається мітинг представників малого і середнього бізнесу, тих людей, яких в народі називають фопівцями, які працювали на спрощеній системі, які приїхали вкотре до Верховної Ради і вимагають все-таки проголосувати законопроект 5866-1, який скасовує першій групі єдиного спрощеного податку введення так званих касових апаратів з 1 січня. Людей поставили в нерівні умови. Тих, хто працює в сільській місцевості, який може продавати різні товари, одних стосується касовий апарат, а інші можуть продавати без касового чеку. Вони вимагають негайно провести засідання лідерів фракцій, запросити ініціативну групу і проголосувати, включити в порядок денний ці законопроекти. Команда «Батьківщини» вимагає, але не позачергового засідання, де можуть знову не з'явитись представники монобільшості і не буде кворуму, а включити в порядок денний. Регламент це дозволяє. Я думаю, що голова Верховної Ради сьогодні все-таки піде на поступки і дослухається до голосу громадян. Наступне, на що я хочу звернути увагу. Сьогодні Юлія Тимошенко з трибуни Верховної Ради звернулася до представників влади і подала пропозицію. Ми вважаємо, що в цей період загострення зовнішньої агресії насамперед слід зберігати спокій всьому українському народу. Але ми вимагаємо від влади конкретних дій щодо підвищення обороноздатності нашої держави. Слід розглянути законопроект щодо зміни до державного бюджету і виділення додаткових коштів Міністерству оборони для підвищення зарплати військовослужбовцям, а також щодо формування все-таки нового виду військ, які називаються територіальна оборона. Команда «Батьківщини» готова до такої роботи. Більше того, ми вважаємо, що є і внутрішні виклики, соціально-економічний стан наших громадян. Це і пенсійне забезпечення, це і підвищення ціни на комірне. Ми вважаємо, що ці законопроекти мають розглядатися у Верховній Раді. Підвищення цін на продукти харчування – це сьогодні продовольча безпека. Чи зможе цей уряд виконати ці всі завдання стосовно зовнішнього і внутрішнього виклику? Однозначно ні, бо ми бачимо нефахові переконання і завірення наших урядовців. Через те команда «Батьківщина» пропонує і вимагає від президента створити уряд національного порятунку, в який війдуть фахівці без, як кажуть, великої політики, але ті, які можуть вивести країну з економічної кризи. А зовнішні виклики це може забезпечити тільки сильна українська влада. Не слід сіяти паніку, але здоровий глузд, твердий розрахунок сьогодні може зберегти цілісність української держави. Слава Україні!